Шановні колеги, шановні українці, Кремль вбиває українців кожного дня. Кремль руйнує нашу країну. Причому головним чином руйнує цивільну інфраструктуру для того, щоб зробити життя українців нестерпним. Кремль провокує світову продовольчу кризу. І одночасно Росія хоче, щоб всі в Європі повернулися до ситуації business as usual. І, на жаль, в деяких моментах, станом на цю хвилину, це їм вдається. Тому що деякі країни Європи дають їм візи, не дивлячись на те, що вони в санкційних списках. Їх допускають до участі, я маю на увазі представників країни-агресора Росії і Білорусі, допускають до участі у всіх подіях парламентської асамблеї ОБСЄ. І, знаєте, цинізм цієї ситуації додатковий в тому, що це все відбудеться якраз у річницю нападу повномасштабного 24 лютого 2022 року. Саме тому ми вважаємо, що така ситуація є неприпустимою. І я звертаюся до всіх одноголосно підтримати це звернення, тому що це не просто звернення Верховної Ради. Це є чіткий план дій, який ми пропонуємо нашим міжнародним партнерам відносно таких ситуацій, де чітко прописано, як ми бачимо протидію представникам країни-агресора під час їх участі, і ми сподіваємося неучасті в подіях міжнародних, які відбудуться у Відні. А також це є чіткий сигнал всієї Верховної Ради, що, хлопці і дівчата, я маю на увазі, ми звертаємося до міжнародного співтовариства, не треба зараз давати поступки тим, хто продовжує вбивати. Дякую за увагу.